Кубок майстрів України. Надається слово Олександру Олександровичу Євтушенко, голові спортивного комітету Дніпровської державної адміністрації міста Києва. Шановні учасники змагань, шановні гості, шановні присутні, дозвольте мені від імені голови Дніпровської районної міста Києва державної адміністрації Олександра Семеновича Шевчука привітати вас з початком сьогоднішніх змагань Кубок майстрів України з ушу-кунг-фу. Побажати всім учасникам щастя, здоров'я, злагоди, благополуччя в кожній сім'ї, а також успіхів на цих змаганнях і на майбутнє. Побажати всім ще раз хочу, щоб сьогодні були тільки перші місця у вас, щоб ви один одного поважали і всього вам саме на тому. Тільки ті, хто вже виконав нормативи майстра спорту України, хто вже завоював це високе звання, а також майстри спорту міжнародного класу. Сьогодні тут знаходяться ті, хто хоче підтверджувати своєю майстерністю свій високий рівень, носити звання майстра з ушу України, майстра спорту з ушу. І ми дуже раді вітати всіх наших учасників. Я передаю слово президенту Національної федерації ушу-кунг-фу та дзюдо України Миколі Матулевському, заслуженому тренеру України. Сьогодні велике свято. Ще тиждень тому ми проводили змагання сет-шоу по уніфікованих правилах, змагались спортсмени Федерації східних єдиноборств. Сьогодні свято продовжується. Сьогодні Кубок майстрів України у розділі «Тролу». Сьогодні в змаганнях будуть брати участь ті, хто завоював ще високе почесне право бути тут, на цьому килимі. Представляємо учасників змагань. Кандидат у майстри спорту України. Призер чемпіонатів України розділ «Туїля». Володар Кубку світу 2002 року серед юніорів Ірина Полов'яна, Київ. Кандидат у майстрі спорту України, призер чемпіонату України 2004 року розділі «Кульшу» Бабко Тетяна, Донецька область. Кандидат у майстрі спорту України, призер чемпіонату України 2004 року в розділі «Чемпіон». Третє місце «Дуйне», третє місце «Володар Кубку світу» 2001, 2002, 2003 років серед юніорів Альона Астратоненко, місто Київ. Кандидат у майстрі спорту України, призер чемпіонату України, двічі бронзовий призер чемпіонату України у розділах «Чонці» та «Ушу» Олена Кулікова, Донецька область. Майстер спорту України, призер чемпіонатів України у розділі «Тіншу» третє місце на цьому друге місце. Чемпіон України 2004 року у розділах на «Дуйне». Володар Кубку світу 2003 року серед юніорів Марія Єдемьяненко, місто Київ. Майстер спорту України, чемпіон України 2004 року у розділі «Найвіді». Призер України у розділі «Найвіді». Володар Кубку світу 2001 та 2003 років Вікторія Оленська, місто Київ. Майстер спорту України, призер Кубку світу 2002 року, переможна стратегічного турніру з ушу 2004 року Світлана Єдемьяненко, місто Київ. Майстер спорту України, чемпіон України у розділах «Чанцен», «Дуйне», призер чемпіонату України 2004 року у розділі «Цяншу» та «Ушу»
Ірина Степанченко, місто Київ. Майстер спорту міжнародного класу. Чемпіон України 2004 року розв'язав шоу-турнірів та нічей. Багаторазовий володар кубків світу 2001, 2002, 2003 років. Тетяна Назаренко, місто Київ. Чоловіки. Кандидат у майстри спорту призер чемпіонату міста Києва Станіслав Скоровий, місто Київ. Мастер спорту України, призер чемпіонату України у розділі та дітей, третє місце Дмитро Гришин, Донецька область. Мастер спорту України, чемпіон України у розділі кімшу, призер України у розділі кімшу, чанце, багаторазовий володар Кубку світу 2003 року у розділі тавлу та саншоу серед юніорів Владислав Сидоренко, місто Київ. Майстер спорту України, призер чемпіонату України 2004 року у розділі кімшу кімшу, володар Кубку світу 2003 року серед юніорів Олексій Шевадин, Донецька область. Майстер спорту України, призер кубків світу 2001 та 2003 років Володимир Поворотник, місто Київ. Майстер спорту України, призер та володар кубків світу 2000-2001 та 2002 років Олександр Ховенко, місто Київ. Майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи 96-го року в розрядці Роман Бесідін, місто Харків. Майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату України у розділі чанцян тіншу, чемпіон України 2004 року у розділі чан Володимир Ніколаєв, місто Київ. Майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату України 2004 року у розділі групп, чемпіон України у розділі чанцян та ошу Туйлянь, призер чемпіонату світу 2001 року, багаторазовий чемпіон Європи серед юніорів 2003 року, багаторазовий призер володар кубків світу 2000-2003 років Костянтин Мадулевський, місто Київ. Майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України багатоборстві та олов, володар та призер кубків світу 2002 року, призер чемпіонату Європи 94-го, 96-го, 98-го, 2000-х років, дворазовий призер чемпіонату Європи 2002 року, володар Кубку Європи 95-го року Олег Юшков, місто Київ. Майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату України у розділі наче, багаторазовий чемпіон України багатоборстві у розділі таолу, багаторазовий чемпіон Європи, призер Кубку світу 2001 року Руслан Музарій, місто Київ.